керівників в державних структурах, вони не тільки не роблять щось кращого, вони не реформують нашу країну, вони просто її грабують. І цьому є безліч прикладів. Волочин один із них. Геть корупцію в УЗ! Геть корупцію в УЗ! Геть корупцію в УЗ! Геть корупцію в УЗ! За фейкову роботу бувають лише фейкові премії. Є у них повідомлення? Балджун! Досить красти! Балджун! Досить красти! Кузе! Геть корупцію! Кузе! Геть корупцію! Кузе! Геть корупцію! Кузе! Геть! Нам не потрібно фінансувати тих чи інших іноземців. Навіщо? У нас є власні люди і у нас є велика кількість українців, які можуть очолити Укрзалізницю краще. У нас є молоді спеціалісти, молоді люди, які зараз пропадають на вулиці. Бажання Балучина отримати 20 мільйонів для своєї команди премії, можливість редагувати премії, так? Є просто аморальне в той час, коли українці не можуть знайти гроші для того, щоб заплатити за комуналку, то ледве виживають в цей час.